Єднання через рукостискання. Молодь Дніпра та перформери згуртували українців з різних куточків світу і влаштували флешмоб. Вийшли на алеї та площі Дніпра і утворили живий ланцюг. Люди із синьо-жовтим прапором простягли долоні, а всі охочі перехожі тиснули руку. Так утворювався ланцюг єднання. До нього долучались і онлайн з різних куточків планети. Перформери тримали аркуш із QR-кодом. Він вів на сайт із прямою трансляцією флешмобу. Хтось тис руку, хтось даже обіймав, підходив. Нам дівчата даже по шоколадці дали. Це дуже так надихає спілкуватися. Кожного, хто долучився до перформансу онлайн, фіксував лічильник. Мету, яку мали організатори акції – мільйон рукостискань. Саме стільки людей стояло у першому живому ланцюзі 33 роки тому. На сьогодні маємо локації, крім тих, що в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Лісабоні, в Іспанії, в Німеччині, в Любліні, в Кракові. Доєднався Львів. Акція набирає опертів. Таким чином молодь зможе об'єднатися і відтворити віковічне прагнення українського народу бути в єднанні саме в цей день. Зразу бачиш прапор, зразу як-то в серці іскра така, хочеться подати, обняти. Своє, родне, як-то чувствується. Ми єдині, тому що ми ціли, ми переможемо.